Прийом заяв від батьків-першачків про зарахування у школу стартував 1 березня. Для початку освітяни радять визначитися із закладом освіти. Пріоритетом, відповідно до законодавства, є територіальна доступність закладу освіти. Щороку виконкомом Ужгородської міської ради приймається рішення, яким затверджується територія обслуговування того чи іншого закладу міста Ужгорода. З інформацією можна ознайомитися або на сайті Ужгородської міської ради, або ж на сайті управління освіти Ужгородської міської ради. Це рішення номер 52 від 7 лютого 2023 року, а також безпосередньо на сайтах закладів освіти. Право на першочергове зарахування дитини треба підтвердити будь-яким документом, що засвідчує місце проживання дитини на території обслуговування обраного закладу освіти. Також звертатимуть увагу, чи навчаються рідні брати та сестри або батьки працюють у цій школі. Один із батьків звертається особисто у заклад освіти для написання заяви про зарахування дитини до першого класу. До заяви також додаються копія свідоцтва про народження дитини, а також копія або оригінал до медичної довідки форма 086-1/О. Так, це довідка про довідка учня загальноосвітнього навчального закладу про проходження медичного профілактичного огляду. Останні кілька років в Ужгородській громаді кількість першачків коливається від 1600 до 1800 учнів. Набиратимуть у 27 закладів середньої освіти. З них два у 5 класи, решта до першого. Прийом заяв паралельно проходить у всіх громадах Закарпаття. Ми десь так передбачаємо, що це може бути до 15 тисяч. Цього року ми очікуємо першокласників, в тому числі і внутрішньопереміщених осіб, яких у нас десь зараз проживає і є потреба до 4-4,5 тисяч. Вони йдуть на рівні. Єдине, що ми хочемо зараз започаткувати програму вивчення української мови для внутрішньопереміщених осіб, які і здійснювати таку саму підготовку для дітей, які вступатимуть на навчання в перший клас з нашої школи. Так? І це не тільки з української мови, але і програма буде включати такі і традиції, і обрядовість нашу, і певна культура, і так далі. Тому що діти вливаються в соціум, починаючи від першого класу, тому що дитина заходить в перший клас, і якщо атмосфера на неї буде впливати позитивно, звісно, що їй буде позитивно і комфортно там навчатися. Тому ми хочемо упередити будь-які конфліктні ситуації. Кількість закладів освіти, до яких можна подати документи на зарахування, на вільні місця не обмежена. Також батьки обирають на свій розсуд, за якою системою хочуть, аби навчалися їхні чада. У нас є програма «Інтелекти», які є програма «НУШ», якою зараз ми дуже опікуємося і інтелектом так само, тому що батьки мають право альтернативи. І є в нас приватні сектори, школи, в які перевага є ментальної математики, це теж непогано, тому що чим більше ми будемо мати таких різних напрямів, тим більше ми будемо мати можливості конкурувати на ринку праці. І батьки будуть обирати, і для вчителів це буде стимул під тягувати себе. Триватиме прийом заяв від першачків до 31 травня включно.